Щорічно у другу суботу вересня відзначають День українського кіно. У Закарпатській обласній бібліотеці відбудеться відкритий показ стрічки «Тіні забутих предків» режисера Сергія Параджанова за одноіменною повістю Михайла Коцюбинського. Чому ми вибрали саме цей фільм? Бо не тільки сценарій до цього фільму писав Сергій Параджанов, а й наш письменник Іван Шіндей. І оскільки цей фільм був популярний в той час, так само він і популярний сьогодні, хоча пройшло вже більше 50 років. Цей фільм вражає своєю красою Карпат, що замітив і Михайло Коцюбинський, і Сергій Параджанов. Тому наші глядачі, які прийдуть на перегляд цього фільму, будуть мати можливість зануритися в дивовижний світ цієї краси, дивовижний світ гуцульського життя, побут, традиції, а також пізнають глибину людських почуттів. Показ відбудеться 13 вересня у читальній залі бібліотеки. Початок о 17:00. Вхід вільний.